Будівництво вузькоколійної залізниці з Європи до Львова шириною 1435 міліметрів, анонсував президент. Петро Порошенко з робочим візитом відвідав Львівську область. Він зазначив, це питання обговорить із керівником Львівської обласної державної адміністрації та Укрзалізниці. І підкреслив, що це будуть кілька напрямків, але починати треба саме зі Львова. Глава держави дасть відповідне доручення місцевій владі щодо підготовки пропозицій реалізації проекту. Я хочу і кордон Європейського Союзу в плані залізниці пересунути і привести Європу до Львова. Це можна зробити, якщо будуть опрацьовані проекти побудови вузької колії до Львова, щоб туристи могли без того, щоб пересаджуватися, змінювати тележки, їхати напряму. Це збільшить значення Львова як залізничного хабу, це значно покращить ситуацію з вантажоперевезеннями, і це буде декілька напрямків, але, на моє глибоке переконання, починати треба зі Львова.